Ірина розповідає, вже 5 років має алергію на цвітіння платанів та тополі. У цей період починає приймати препарати, призначені лікарем-алергологом, говорить жінка. Коли там починається цей період активного цвітіння, тому я намагаюся там превентивно приймати протиалергенні засоби, вони мають накопичувальний ефект і вони не так сильно впливають, там не викликають сонливості і так далі. Я постійно ношу з собою воду, тому що забивається голос, забивається горло і дуже важко говорити, починається задушливий кашель. Частіше із сезонною алергією звертаються люди, які живуть у місті, говорить лікарка алергологічного відділення Миколаївської обласної клінічної лікарні Ірина Тюлькіна. Люди, які живуть в селі, вони вже з раннього віку контактують з великою кількістю мікробів, алергенів, і в них формується певна імунна система. На сьогоднішній день хворіє кожна п'ята людина, і щороку ця кількість людей збільшується. Поліноз виникає незалежно від віку або статі людини, це не впливає абсолютно на виникнення. За словами лікарки-алергологині Ірини Тюлькіної, сезонні алергії бувають навесні, влітку та восени. Лікарка говорить, що причинами виникнення можуть бути генетична схильність, безконтрольне приймання антибіотиків, куріння та зловживання алкоголем, малорухомий спосіб життя, велика кількість вжитих консервантів та побутовий пил. У період, коли закінчується цвітіння, до лікарів звертається кожен п'ятий житель Миколаєва, говорить Ірина Тюлькіна. За її словами, уникнути алергії можна, якщо обмежити контакт з алергеном. Якщо є можливість, краще поїхати кудись. Поїхати на період цей цвітіння кудись в гори або до моря. Якщо такої можливості немає, то ми рекомендуємо максимально уникати контакту з алергеном. Телефоном у коментарі Суспільному заступник начальника управління охорони здоров'я Миколаївської ОВА Олег Бабін зазначив, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я від 2012 року, статистика щодо захворюваності на сезонні алергії не ведеться. На зараз дані не ведуться, тому що це не передбачено статистичними формами і всіми формами, які ми надаємо в МОЗ. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.